Двох 15-річних українських підлітків важко поранено у Польщі. 26-річний іноземець з ножем напав на юнаків у понеділок у Бронденському парку Варшави. Зрізаними ранами руки живота хлопців доправили у лікарню. З ними були їхні однолітки, але вони не постраждали, зазначили у місцевій поліції. Деталі про стан підлітків наразі невідомі. Нападника поліція затримала. За неофіційними даними, чоловік родом з Узбекистану. Під час втечі він нібито загубив наплічник від компанії з доставки їжі. Це дало змогу швидко вийти на його слід. Мотиви скоєного поліція ще з'ясовує.